Черкасах черговий скандал із забудовою прибережної смуги. Цього разу міські чиновники дозволили будівництво в рекреаційній зоні центрального міського пляжу. Утім, людей одразу заспокоїли, мовляв, там не буде житлової забудови, а лише 30-метровий готель. Станіслав Кухарчук розбирався в ситуації. Висотна житлова забудова вже давно підкрадалась до центрального пляжу Черкас. Рік за роком забудовники все наступали і наступали, і ось нарешті це сталося. 2 гектари землі міська влада нещодавно виділила під будівництво. І не подумайте, не просто житлового будинку, а цілого апарт-готелю. Поки не почалось будівництво, центральний пляж Черкас має не надто представницький вигляд. Але за задумом чиновників і забудовника, перспективи в порослого чагарником масиву просто зіркові. Це узбережжя Чорного моря в Одесі. Так званих апарт-готелів тут чимало. Здебільшого це багатоповерхівки із закритими для сторонніх територіями, приватних паркінгів і зон відпочинку. Тобто раніше відкрита для громади рекреаційна зона стала приватною територією. І доступ туди мають тільки власники готельних апартаментів та їхні гості. Який вигляд матиме апарт-готель на Черкаському пляжі, наразі невідомо. Паспорта об'єкту ще немає. Та новину про майбутнє будівництво вже активно обговорюють містяни. Пані Олеся живе поблизу пляжу, тому щодня прогулюється тут із собаками. Жінка каже, уже років із 10 ця місцина в занедбаному стані, тож окультурити її було б доречно. Який тут буде комплекс? Дивлячись, який комплекс тут буде. Якщо він буде багатоповерховий, то він закриє весь огляд зверху, з чайки. А якщо це буде щось культурне, красиве, то чому б ні? Але найголовніше, щоб і місцеві люди могли споглядати цю красу. 2 гектари рекреаційної зони разом із пляжем міська рада Черкас віддала в довгострокове користування на 49 років приватному підприємцю. Ще на початку 2000-х. Власне, той і занедбав ділянку, а недавно перепродав права оренди будівельній компанії. Попри те, що ділянка офіційно входить до зони рекреації, мала б бути доступною для відвідувачів, доступ стороннім сюди заборонений. За цим пильнує охоронець сусіднього ресторану. Тобто тут можна ще ходити? Можна, звісно. Це общественна зона, це пляж. Так і це теж рекреаційна зона. Як заборони мати, вже і рекреаційна зона, чи що? Реакція охоронця, журналіст-розслідувач Артур Чемерис не дивується. Коли з'явилась новина про майбутню забудову набережної, він спробував дослідити долю цієї ділянки центрального пляжу. Юридично тут майже ні до чого не прискіпаєшся, бо право на довгострокову оренду підприємець здобув, розмістивши на пляжі 2 громадські вбиральні та сарайчик для садового краму. Черкаські депутати з огляду на це не змогли йому відмовити. 52 років це вже фактично, ми ж всі розуміємо, що це фактично є плюс-мінус право власності. За кожен рік користування рекреаційною зоною підприємець поповнював бюджет Черкас на майже 500 000 гривень. А офіційно продав своє право оренди будівельній компанії всього за 200 тисяч. І теж гривень. І ці суми найбільш підозрілі, каже Артур. Адже ринкова вартість такої землі обчислюється в десятках мільйонів гривень, які б міська влада могла залучити до бюджету громади. У всьому вбачається, як певна корупційна складова, тому що вона не заважала реалізовувати саме не інтерес громади, а інтерес підприємця, орендаря цієї земельної ділянки. Ми інвестували там мільйони гривень в пляжі набагато гірші, набагато далі, і жодної, не розвивали, наприклад, там один з найкращих теоретично пляжів міста. Чому це робилося? Мабуть, тому що комусь було вигідно. Після викупу права оренди профільний департамент міської ради швидко погодив будівельній компанії розробку проєкту майбутньої забудови узбережжя. Тут усе в межах чинного законодавства, запевняє директор департаменту. Зважаючи на конфлікт інтересів, він навіть самоусунувся від ухвалення рішення, оскільки попередній орендар пляжу був членом його родини. Особисто я не розглядав це звернення. Це звернення розглядав мій заступник, щоб саме виключити це питання, яке ви задаєте, тому що ми розуміємо ці підстави. Хоча станом на сьогодні у мене немає вже відношення, скажімо так, до колишнього власника, тому, в принципі, вже навіть де юре у мене немає конфлікту інтересів. Схоже, що конфлікту інтересів забудовника немає із міською радою. Власник компанії там доволі відомий.
22-й рік, ці 23-й. Підприємець і архітектор Роман Диский не надто активний в соцмережах. Ось на його сторінці в Фейсбуці всього одна фотографія і жодних дописів. Проте в своїх публікаціях його активно тегають працівники Черкаської міськради. У мерії вважають, що майбутній апарт-готель стане своєрідною візитівкою Черкас. Щоправда, яким саме він буде, поки не знає і сам забудовник. Через зайнятість зустрітися з нами Роман Диский не зміг. Але телефоном повідомив – усе в процесі проєктування. За доступ до пляжу бізнесмен порадив не турбуватись. 100-метрова зона залишиться недоторканною. Апарт-готель без пляжа і без розвитку інфраструктури він навпаки не буде існувати. Тому у нас тут так построєно бізнес можливий, що зацікавленість пляжа наша, як ніхто другого. Після будівництва і введення комплексу в експлуатацію забудовник матиме першочергове право на викуп земельної ділянки. І наскільки тоді зможе поповнитись кошторис громади, знову залежатиме від чиновників мерії. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.